Телеканал КРТ представляє. Воно небезпечніше, ніж СБУ. Для мозгу корисніше, ніж ПТУ. Великий вплив має, як НБУ. Про блогерів шоу. Дивись ТБУ. Вітаю вас, дорогі друзі. З вами програма ТБУ Топ блогери України, і я її ведучий Тарік Назалешко. Сьогодні до мене в гості прийшла дуже цікава людина. Це блогер, це, скажімо, експерт з білого і чорного піару Володимир Ларін. Вітаю тебе у студії. Здравствуй, Тарас. Радий, давно тебе не бачив. От, і одразу хотів би, знаєш, у нас така дата достатньо сумна зараз наближається. І, ну, не наближається, наблизилася. І хотілося б саме про це і поговорити. Як я тебе взагалі, ну, про тебе дізнався, про твоє існування? Це був 2014 рік, і в Ютубі я випадково переглянув відеоролік «Упоротий київлянин». «Обращення упоротого київлянина». Да, я «Звернення упоротого київлянина», да. Тобто твоє звернення. Скажи мені, як і чому ти зробив цей ролик? І чи очікував ти, що він набере таку кількість переглядів? На самом деле ролик получился абсолютно спонтанным, хоть в то время, когда потом существовал уже канал Пацан ТВ, мы говорили, что это все была хорошая задумка. Нет, это хороший эксперимент, скажем так, оказался хорошей идеей для того, чтобы снимать блог. Все было довольно просто. Я вернулся в Киев после месячного отсутствия. Это было начало апреля 2014 года. Я улетал как раз, когда на Майдане начинали стрелять, 19 февраля. Все это время не было почти полтора месяца в Киеве. Я был в Австрии, принимал участие в различных круглых столах, посвященных украинскому кризису. Принимал участие в телевизионных передачах. Все это тоже можно посмотреть в моем блоге. Пытался отстоять точку зрения здравомыслящего меньшинства, которая в стране в тот момент находилась, но, к сожалению, не могло действовать, потому что в Киеве было постановлено шоу, которое называлось «Майдан». И когда я прилетел в Киев, мы встретились с друзьями, как посидели, конечно, да, по славянской традиции, отметили, выпили. И просто мне был задан вопрос, что ты думаешь по поводу того, что происходит, что сейчас происходит. И мой товарищ включил камеру, да, который вот был мой партнер по каналу. Я знал, что он записал этот ролик. Я посмотрел его, как бы, да, там согласился, мы пошутили, посмотрели с друзьями. Но я не знал, что он выложит его на самом деле в тематические группы. И... А ведь вообще друзья. Да, да, как бы человек увидел, видно, хороший посыл. И когда я его случайно увидел в интернете, или стал антимайдан, или какой-то тематический паблик, я вижу свое видео, на который на тот момент уже, по-моему, за три часа назад его выложили, там уже было больше 200 тысяч просмотров, ну там же ролик останавливается, счетчик на какое-то время, и тормозит. И к концу вечера там уже что-то было больше полумиллиона, огромное количество комментариев, и я был, честно говоря, шокирован тем, что это видео набрало такое количество. Викликало потому, такий интерес. Да, ну мы пам'ятаємо, що воно трохи матюкливе, там ти застосовував таку Я б навіть сказав, що воно дуже не трохи матюкливе, воно взагалі-то матюкливе, але те, що я говорив, я думаю, саме те думало багато з українців. І, може бути, все-таки ми славяни, да, вот у нас є крепкі слова, коли щось случається таке плохое. Ми все-таки, навіть якщо ми люди культурні, у нас все одно це слово обов'язково висказують. Наверное, це було то нужне слово, благодаря которому получилось достучаться. І людям це понравилось. Да, вот хотел сказать «схавали», нет, плохое слово, потому что все-таки идея была хорошая. И после этого появился Пацан ТВ, то есть мы поняли, что когда говоришь народным языком, говоришь жестко о таких проблемах, и мне очень много говорит журналистов, потом вот мы очень жалеем, что мы не можем там на эфирах говорить, как ты говоришь в своем блоге. Возможно, это было бы лучше, можно было достучаться до людей. Ну, вот в такой манере, однако, потом блог имел место быть, знаешь, где-то два года. Зараз ты мне расповів всю историю, ну, стосовно того, что твой товарищ взял и выклав это в интернет безпосередньо, без того, чтобы с тобой порадитися. І я пригадую, у нас такий дуже цікавий фільм був «Слуга народу». І там приблизно та ж сама історія. Тобто Голобородько, вчитель історії, він приблизно таким же чином розповів про ситуацію в Україні. Діти засняли його, виклали в інтернет, там багато дуже переглядів. Але в чому різниця між вами? Ну, по-перше, ти не вчитель історії, а по-друге, це те, що діти потім зібрали кошти через фандрайзинг для того, щоб зміг прийняти участь в президентських перегонах Голобородька. А у тебе не було такого бажання?
В мене було багато бажань для того, щоб щось змінити. Стати президентом. І не було бажання подати в суд на цих режисерів і сценаристів, які, може бути, навіть твою ідею вкрали. Звісно, що то була моя ідея, бо я знаю, що відео про впоротого киянина подивилося дуже багато усіх людей з усіх таборів, фахівців, піар-фахівців, медіа-фахівців, усіх. І це 100% про те, що ідея «Слуги народу» з самого початку взята саме звідти. Для мене тільки цікаво, чому мене не запросили до Зе-команди. Ну, бо просто, може, у нас... А ти жалієш, так? Взагалі... Ні. Може, я не буду казати, відмовився там, чи погодився, але чому мене не запросили, чи ніколи не думали про те, що я не згадаюсь, так, що це моя, наприклад, ідея. Але, ну, в нас творчість вся така, що можна щось так тишком-нишком ми взяли, то це трохи переробили, і все це новий продукт, виходить. Поэтому, ну, подавати суд, звісно, глупо, тим більше, ну, я не думаю, что если наш президент, который, в принципе, от многих своих идеалов, которые ему родители внушали с его детства, потому что я знаю, что Владимир Александрович воспитывался в хорошей интеллигентной семье, в которой ценности во многом совпадают с ценностями, например, моей семьи. Но сейчас волей-неволей обстоятельств каких-то он не может быть на 100% честным человеком и вот все эти человеческие законы, человеческие заповеди блюсти, ну, потому что он стал политиком. И поэтому, ну, какой здесь может быть суд, если у нас такие страшные вещи в стране происходит, о которой президент, к сожалению, не может с ними справиться. Поэтому, ну, подавать суд было бы, конечно, смешно, но очередной раз это хорошо показывает, как устроена политика вообще у нас, что мне очень много людей писало, мне писали бы, да, что мы за тебя бы голосовали. Я даже того пытался сделать силу, да, некоторые там, народную позицию против всех, я как-то давал. Но все упирается в деньги, да, во-первых, например, потому что мы все прекрасно понимаем, что все политики так или иначе являются просто фигурой. Ведь кого-то может быть такое, что они зависимы. А, до речі, у нас маленькі зміни відбулися. Тобто, для того, щоб зареєструвати свою партію і прийняти участь безпосередньо у перегонах партійних, то треба, якщо я не помиляюсь, близько 80 мільйонів гривень. Як це взагалі? Це допоможе створити демократичне суспільство чи навпаки? Звісно, це допомагає, бо це дає 100% відсоток для того, щоб багатий дядя мог зробити демократію. Є гроші, ти будеш у владі. Ми ж не бачимо, що ти можеш бути там простим піарщиком, наприклад, там, можеш стати блогером, знявши відео, де тебе будуть прослухатися люди, але ти ніколи не станеш президентом. Ти можеш... Максимум, що ти можеш робити, це бути громадським діячем, але ти ніколи нічого не досягнеш, тому що влада в Україні з самого початку була завжди корумпована. Взагалі, як можна говорити про якісь політичні цінності в Україні з тими людьми, котрі зараз кричать за декомунізацію, які всі служили в радянській армії, які майже усі були там, членами комуністичної партії, Радянського Союзу. Там, я вже мовчу там, про те, що вони були піонерами там, чи комсомольцями. Як можна про цих людей говорити, що це якась політична ліза, що є якісь думки. Ні, це все одна, єдина велика корупція. Ну, може, людина просто, вона подорослішала, і в неї світогляд трохи змінився, і вона стала розумніше, і каже, ах, як погано було при комуністах, а от зараз буде добре. Ну, давай перейдемо трохи на іншу тему. Я хотів би запитати тебе. Ти безпосередньо та людина, яка висказала свою думку, було дуже багато переглядів, була достатньо потужна підтримка з боку людей, які мають такий же світогляд, як і у тебе. А ти взагалі в 2013 році відчував, що можуть зараз відбутися такі метаморфози в нашому суспільстві? Я маю на увазі, що прийде революція гідності і, в принципі, достатньо сильно зміниться наше життя. Ти знаєш, я можу сказати про те, що у нас у 2012 році була така видатна подія, як Євро-2012. Так, да, коли ми приймали разом з поляками, ми приймали чемпіонат. Ти знаєш, це чудовий час був. Я дуже сумую за тим. Ось слово, коли єдина країна, ось саме то була єдина країна. До речі, я дуже... З Польщею? Ні, я кажу про цілісність України. Бо, наприклад, я багато їздив тоді через Харків, через Донецьк, коли їздив, там, наприклад, до родичів у Російської Федерації, я приїжджав і я відчував про все те, що в нас є дійсно єдине свято. Я бачив тих людей, які приїжджали у Київ болювати, так, зі всіх регіонів України, за нашу збірну. Ми всі були дуже єдині. І саме це показувало про те, що в нас дуже сильна держава. Бо держава із єдиним народом, який... А чому ж сталося так, що через рік таке трапилося? Тому що це було комусь не до вподоби. Взагалі ж так склалося, що в нас країна, вона вже
задавно продана двом сторонам. Вона продана Сполученим Штатам Америки та вона продана Росії. Я не знаю, там, як у відсотках це можна сказати, де там більше, де там менше, але все так було. Створювалося, це все готувалося. По-перше, я мав багато друзів, коли хто працював на «Вставай, Україна», на той проєкт, який починав тоді Кличко, «Техній бок». Ще у 2011 році я знаю багато людей, котрі займалися, наприклад, працювали там у медіа, у піарі, після цього вони якось відокремилися, йшли якісь десь, не знаю, у схорони. І казав, бач, але я знав, на чим вони працюють. Потім у мене була така історія, що у 2013 році на Оболоні, це мій рідний район, у нас на пляжі під кінець літа хотілося поставити ресторан на баржі. Як воно то казали, то був річковий трамвай. Ну це просто була там така приступна колаборація Київського річкового порту, компанії «Ріверес» та Київської міської державної адміністрації, там також з Оболонською райрадою. Нам вдалося відстояти. Тобто за часи Попова? Так. Це здається так, але там були якісь не документи, фількова грамота. Бо нам, наприклад, показували рішення виїзної комісії Київради, взагалі, де були прізвища людей, ті, хто вже там майже рік не працював. Тому все це було якось. Тим паче, хто відкриває річковий трамвай, який був закритий 4 роки по тому, бо він був неефективний, бо він був взагалі не... Він був убиточний просто повністю. І хто відкриває взагалі навігацію під кінець навігаційного сезону, тобто в кінці августа. Тобто ціль була просто поставити в хорошому місці, в Оболоні, де гуляють люди, ресторан і заробляти з цього гроші. Дуже багато людям це не подобалося. Сказали, не можна заробляти тут гроші. Так, тому що там ходило багато пенсіонерів на це місце, на пляж купали, з маленькими дітками. Нам якось вийшло всім об'єднатися. Ми перші привлекли увагу СМІ, сказали о том, что есть такой конфликт, нам получилось отстоять это все. Все было ок, это был август месяц, в октябре месяце мне поступил звонок. Молодой человек представился, что он, по-моему, администратор одной из групп Оболонского района в сети ВКонтакте тогда, которая была. И он сказал, вот мы видели твою активную такую деятельность, мы хотели бы встретиться, там я со своими друзьями хотели бы встретиться, поговорить, вот... Очень много еще в городе как бы есть проблем, мы считаем, что ты бы помог. Я как бы без проблем согласился. В октябре месяце, да, это было, я встретился в условном месте. Местом оказался офис организации «Воля» такой. Громадський... Павел Воля. Громадський... Ну, не дуже смішно було те, що ці хлопці планували. Тому без Павла, я знаю, що така організація була, і ця організація пришедна саме багато до подій на Майдану. І мені в відкриту в октябрі місяці сказали, що от в країні назріла така ситуація, що от все плохо, треба з цим боротися. Ми бачили, що ти активний. В скорому часі плануються активні дії, коли потрібні будуть сильні молоді люди, як ти, для того, щоб захватити адміністративне здання, для того, щоб говорити о тому, що потрібно робити щось так. І от хотів би ти присоединитися к нам, к такой команде, для того, чтобы это все делать. То есть уже в октябре месяце весь вот этот сценарий, который там рассказывает, что активисты решили, он уже был весь запланирован. И уже активно набирались кадры. Во время, потом, даже когда уже был Майдан, я знаю, что группа обрабатывались по-разному, вплоть до того, что просто там молодых пацанов реально агитировали приехать не за какую-то революцию, а просто покидать в милиционеров камни, в полицию. Ну, потому что там кого-то там задерживали, там, может быть, там, за травку какие-то, за распитие напитков, просто как вот, да, там были эти обычные конфликты дворовые. Люди просто на этой волне также ехали кидать. То есть полностью... До кожної людини знаходився свій особистий підхід. Саме так. Тобто... У нас не було, у повітрі була любов та мир взагалі в Україні, навіть на той 13-й рік. Але все вже було заплановано для того, щоб цей мир пошатнувся, розколовся та мали те, що маємо зараз. А як ти вважаєш, чому не розкриті справи тих вбивств, які відбулися на Майдані? А навіщо ж їх розкривати, якщо це покаже саме ту страшну правду, що це все штучно створене? Що дійсно були люди, які були герої, бо я знаю, що багато людей дійсно йшли не за гроші, вони дійсно хотіли щось змінити Україні. Позитивну сторону. Але так, у позитивну сторону. Вони думали, що може вони щось змінять, вийдуть. А їх просто зробили як пушечне м'ясо, як ті ж самі Беркута, які виходили, вони мали присягу. Присягу Україні. Вони захищали десь суверенітет країни. Ніхто там не може казати про Януковича. Я навіть не знаю, як там, наприклад, багато чоловіків, хто служили, можуть казати про те, що у правоохоронних органів могли бути якісь преступні дії. Взагалі, коли ці люди мали присягу, вони просто захищали свою батьківщину. Так само. І хто ж буде розслідувати про те, зараз
Ось на днях ми почули про те, що був список групи Парасюка, так, яка стріляла, де взагалі майже киян немає, там здається тільки одна-дві людини, більшість часть – це Західна України. Ті люди, що приїхали зі Львова. Ми знаємо, що спилили дерева. Взагалі ми знаємо зараз також багато фальсифікацій взагалі щодо Небесної Сотні, коли людина, там, яка порізала палець та мала зараження крові, чи людина, яка взагалі там мала щось там з алкоголем, дуже багато випила, та також брала до ремась, але її просто записали для того, щоб була ось ця кількість. Це ж страшне, бо коли люди були... Тобто маніпуляції, да? Дійсно, дійсно маніпуляції, і тим паче, що встановити все було дуже легко. Наприклад, саме початок Майдану, коли там застрелили двох хлопців, одного вірмена, як же... Нігаяна. Нігаян, і от ще було кілька ребят. І білорус. От, слушай, ну... Мы помним, сколько в то время вообще появилось само СМИ, да, всяких блогеров, со всех сторон все снималось. Как могло не попасть в какой-то объектив вообще, где убивали Нигаяна этот кадр, когда он падает? Как могло не попасть в объективы, кто начинал действительно стрельбу? Есть все эти кадры, все это знают, но это никому не нужно, потому что иначе это покажет нам все то, что эта революция была не нужна. Почему я и много специалистов называли революцию фейковой? Потому что если это будет расследовано, то докажет то, что революция была фейковая. Что не было никакого народного желания сменить власти. Что было просто... Не, ну, народное бажание, в принципе, было, але оно підігрівалося, я так розумію. Ну, народ взагалі... При будь-якій владі буде в когось бажання щось змінити. Але я не можу сказати, що вся країна, там, скільки нас, 49 мільйонів на той момент було, чи скільки, вся хотіла для того, щоб почати війну, щоб віддати Крим, щоб розколоти країну. Не всі зрозуміли, які наслідки, в принципі, можуть відбутися. Не всі розуміли, але навіть те, що творилося на Майдані, наприклад, кияни б не хочуть, щоб руйнувати місто. Майдан ж не робили во Львові, наприклад, десь. Тобто всі з'їхалися в моє місто, його порушили, його поламали, його загадили, бо це дійсно так. І з цього зробили висновок, що це революція гідності. По-перше, яка може бути гідність на крові, на тій самій крові та на грошах, які були на Майдані. І саме тому ніхто нічого не буде ніколи розслідувати. А скажи мені, будь ласка, ну ти як киянин, який, в принципі, деякий час зараз перебував за межами України, як змінився Київ, на твій погляд, за останні часи? Не можу сказати, що він змінився так дуже позитивно. Але позитивне щось є. Я сподіваюся. Ну, я знаю, ну, давай щось позитивне. Добре, щось позитивне. Ну, можна сказати, що, наприклад, те, що немає тих кіосків у метро, але також не всіх. То є позитив, наприклад, для мене, бо його дійсно можна хоч пройти нормально. Але, наприклад, подивитися ж саму Контрактову площу, там як торгівля була, так само була. Дуже грязний город став. Тобто, город ніхто не моє. Якщо в країні агресорі, наприклад, з утра виїжджають полівалки, причому я не говорю дуже о столиці, я не говорю дуже о Москві. Вот возьму не столицу, да, город Санкт-Петербург, в котором много времени провел. Ну, и... слушай, это північная столица. Это... Ну, все равно, это же не главный город. Нам же любят говорить про Москву. Вот, это же Москва, не вся Россия. Вот я говорю про не всю Россию. Вот страна-агрессор, да, который плохо живет, как для всех говорят. Там с утра ездят поливалки, они моют улицы. Там ремонтируют дорожное покрытие. У нас, к сожалению, была сделана только показуха медийная. Опять же, чтобы везде написать Виталий Кличко. Да, я могу сказать Кличко спасибо, например, за то, что он помог отстоять киевский велотрек, это, я считаю, очень важный шаг, потому что он очистил метро. Но мне не нужен вот этот мост пейзажный, абсолютно. Я считаю, что было очень много других проблем в Киеве, деньги вот это можно было потратить. Мне очень, опять же, не нравится, что Кличко приписывает... А как тебе мост, який Шулявский был сделан? Это капля просто в море, ну, я не знаю, это как если ты чихнул и посморкался в платок, это можно, ну, если это назвать достижением, то можно назвать достижением то, что посморкался в платок. Досягнення побудувати міст 150 метрів за 1 мільярд гривень, я вважаю, що це досягнення. Ну, нет, это конечно, достижение. Потратить деньги у нас любят, опять же, как тут же, вот взять тот же самый парк, который приписался Кличко на баллоне, восстановленный, который действительно изначально был защищен силами Оболонского актива. И только оболонцы отстояли парк от разрушения. А потом появилась написанная инициатива Кличка. Да, сделали хороший парк, спасибо. Но это не те действия, которые должны быть мэром. Мэр за город свой абсолютно не болеет. И более того, для меня ужасно, когда вывесила город администрация во время шествия, факельного шествия в день рождения Степана Бандеры, вывесила на Киев администрации портрет Бандеры. Как такое может быть? Если он
герой для Кличко, пожалуйста, пусть он идет впереди всего шествия с этим плакатом, пожалуйста. Но почему от имени киевлян, от моего имени на нашем, да, главном здании вывешивают такой плакат? Это недопустимо для мэра. Это, опять же, мэр, вместо того, чтобы нас сейчас всех объединять, как бы, да, в том числе, он, наоборот, подчеркивает раскол. И вот этот раскол в стране постоянно подогревается как с одной стороны, так и с другой. Я понял. І давай останнє запитання для тебе. Представь собі, що ти пішов на рибалку і зловив золоту рибку. І вона каже, любі три бажання твої виконую, але ці бажання мають стосуватися лише України. Тобто для себе нічого ти вибрати не можеш. Ага. Ну, по-перше, мабуть, я вибрав для того, щоб всім українцям дати розуму, для того, щоб дійсно бачити біле білим, а чорне чорне. Ну, я думаю, українців це добре. Коли в українців буде розум, я після цього попросив би для України миру, бо саме у мирі та злагоді може щось розвиватися. А тоді вже я би попросив би, мабуть, розквіту та добробуту взагалі до країни, бо якщо є розумний народ, бо якщо є мирні умови, то це все для того, щоб країна успішно розвивалася. Дякую. Дякую тобі за те, що за цю цікаву розмову. Дорогі друзі, ну а ми в рамках нашого громадського опитування переглядаємо ролики наших відомих блогерів. І давайте подивимось, що вони нам сьогодні розкажуть. Це ТВУ. Топ-блогери України. Я почав смотреть сьогодні, я захотів просто проникнутися і зрозуміти, чого хотіли люди на Майдані. Я на самом деле захотів це зрозуміти і почав смотреть. Я кое-что понял. Хочу, щоб ви присоединились. Своє негодування тим, що відбулося в неділю в 4-й ранку по відношенню до наших дітей. Діти, недавно в ефірі в одному почав кричати, там щось гавкати этот представитель Ляшка по поводу того, що коли я сказав, що типа, ну не надо втюхивать про дітей, пожалуйста, избитих дітей. Он там щось возмущався, тому що это один із міфів. А этот міф уже практически святой, сакральний, його нельзя нарушать. Вот тогда вот они очень многие из них, я видел в этих опросах, они говорили про детей Майдана, опять-таки, вот избитые дети. Ця влада недостойна, вона обманює людей. Не обращайте внимания. Убийцами, я кажу, завтраками постоянно кормить, постоянно бреше, роботи люди не мають, і червоними дипломами ходять. Просто наші люди уходять по других кордонах, а це дуже непогано. І так, вот главное. Вот они все приехали в Киев, вы понимаете? А потом сказали, киевляне сделали Майдан. Не без киевлян обошлось, но тем не менее вы меня поняли. В общем, наши люди разъезжаются по другим границам. Вот. Очень не устраивало то, что разъезжаются люди. А некоторые прямо говорили, что им наоборот хочется жить в другой стране. Я понимаю, что они подразумевали, но ведь они добились по концовке. Украина має прямувати в Європу, і Україна повинна боротись проти того, що наша влада тягне нас назад в Росію. Должна йти в Європу. 6 лет можна замерить уже путь все-таки, правда? Но когда спрашиваешь, а что как бы, то всегда говорят одно, безвизовый. Мы безвизового добились. Я не прав? Європа – це майбутнє. Ми хочемо жити в європейській країні. Ми хочемо мати європейське майбутнє. Вот, вот о чем я говорю. Вполне возможно, что они-то ведь своего добились. И вполне возможно, что эта девушка сейчас живет в европейской Польше, убирает говно за европейскими стариками и отлично себя чувствует, передает привет. Но для чего нужно было разрушать свою страну? Для того, чтобы свалить из нее. Ветераны труда проробили все життя, хочем, чтобы дети наши жили в других країні. Опять-таки, вполне возможно, своего добилась, и возможно, ее дети, вернее, внуки уже, живут в другой стране. В Польше, в Италии, опять-таки. Старики что, постоянно срут, и за ними надо, чтобы кто-то ухаживал. Поэтому вполне возможно, что так. Привело, вот, в принципе, надежда была большая, на, в конце концов, на это объединение в ЕС. Объединение в ЕС. Несколько раз встречал вот такое. Они не совсем понимали или совсем не понимали, что такое ассоциация с ЕС. Они почему-то думали, что это объединение с ЕС. Я не привожу здесь вот тот опрос, когда там парень, помните, такой с тупым лицом доказывает, что ассоциация – это вступление в ЕС и так далее. Но вот таких вот
Много очень людей было. Они даже не знали, что такое ассоциация. Но эта задержка, я не знаю, еще не совсем уверена, что задержали полностью, но, честно говоря... Задержка вступления в ЕС. Для людей, конечно, это была катастрофа, если им рассказали, что это вступление в ЕС. Представляете, выступаем в ЕС, а тут раз вдруг говорят нет. Я пришла підтримать українців. Ми достойні кращого життя. Ми хочемо разом жити в нормальній країні з європейцями. З європейцями? Ми хочемо жити з європейцями. Вполне возможно, вона таки живе уже з європейцями. Правильно? В європейській Польщі или в Венгрії. Україна повинна бути в Європі. Хто проти цього, той ворог України. Їх треба змести. Україна повинна бути в Європі. Они всерьез думали, что Украина будет в Евросоюзе. Где все эти яценюки, непокаранные, которые бегали, рассказывали, что так оно и будет? Їхала з міста Броварів ще з 11 ранку. І стою за світле, за європейський вибір України, моїх дітей, моїх внуків. Опять-таки, європейський вибір, вполне возможно, її внуки таки получили і поїхали. Они промывали мозги бабушкам, и это самое веселое в этой всей истории. Преступная страна, и я хочу жить в новой стране. Я вот буду журналистом, хочу иметь свободу слова, хочу, чтобы я могла спокойно работать в независимых СМИ. О, свобода слова. Это то, с чего я начал ролик, чтобы, не дай бог, не сказать чего-то такого, чтобы завтра не вышли опять все СМИ. Шари, про кремлевский, про российский шари, сказал плохо про наш Майдан святой. Да я... Все равно мне на этот Майдан. Вот в чем дело. Но не все равно на то, что сделали со страной. Я, говорит, хочу жить в другой стране. Тоже, наверное, живет уже. Я всей душою, я не отхожу от телевизора. Телевизор через каждую годину дает нам дань. В этом-то вся и фишка. В этом-то все и корень зла. Не отхожу от телевизора. А вот если бы отходила, вполне возможно, что-то другое было бы в голове. Зрозумійте, що простому народу не можна вижити, не можна. Живуть тільки олігархи. Все в корні змінилось. Ну, согласитесь. Право голосу, право вибору, свободу висказувати своє мнение, так? Вот. І жити в нормальній європейській державі. А все опять в європейській стране. Хочешь жить в европейской стране? Ну вот про свободу высказывать свое мнение, да как же за 6 лет построили такое прекрасное государство, где боишься высказать свое мнение? Ни в одном из европейских государств такого нет. А что конкретно вас не устраивает? Можете сказать? Меня не устраивает отсутствие перспектив у молодежи, лично меня. Сейчас молодежь получила перспективы. Вы знаете, в конце я как бы резюмирую, потому вы можете сейчас сказать, ну они же не виноваты, вот они же с правильными мыслями шли. Я потом скажу свое мнение. Хочется жить в свободной, нормальной стране, чтобы не переживать за завтрашний день, чтобы знать, что для наших будущих детей все будет хорошо. Да, вполне возможно, что для будущих детей все будет отлично. Надеюсь, дети появились? Для людей. Евросоюз, вот такой вот получилось, что Украина обломали, как говорится. Они не могут сформулировать. Ну, не могли они сформулировать. Я вот сколько не пересмотрел, не могли. Евросоюз обломали. Что Евросоюз обломали? Ассоциацию обломали. А вот Богдану, сын, так он почему-то сюда пришел? Чтобы Янукович пришел в отставку и Азарова Украина в Европу. Ну, пришла Украина в Европу, Богдане. Богдане, як там Європа? Що там в Європі? Розкажи. І тепер... Це вас не устраивает, да? Ви студентка, наверное? Ні, ні, я не студент, я ще школьниця. Школьниця? Це різні опроси. Да. А от що в школі? Може бути, що-то в школі відбувається? Или вдома родителей? Там зарплата маленькая, не знаю, які проблеми є? Они пытаются понять, какая проблема вывела эту девочку, школьницу, на Майдан. Но она говорит, нет проблем. Нет, все достаточно устраивает, и в школе все отлично. Не поднимают эти темы на уроках. А, ну, как вы видите, в стране беспорядок из-за этой власти. Люди просто обкрадывают людей. Люди обкрадывают людей. Я вышла на Майдан. До Майдана жилось плохо, конечно. А после Майдана стало веселее. Я уверен, она сейчас просто ржет. Смотрит... платежки и ржет. Я не говорю, что не надо было Майдан. Еще. Я же пытаюсь сейчас просто понять этих людей. Зачем они туда выходили? Когда начинают говорить о том, что они же хотели хорошего. То есть не вини людей, они хотели хорошего. Все пытаются как-то подмазаться.
достало. Ребята, хватит подмазываться, хватит уже пытаться называть это не теми словами, которыми это надо называть. Хватит бояться. И вон Майдан же выходил за то, чтобы вы имели возможность высказать свое мнение, правильно? Ведь за свободу же, блин, выходили. За европейскую свободу выходили они. Так вот, давайте наконец-то назовем вещи своими именами. Они выходили за то, чтобы мы не боялись говорить правду. Вот я не боясь говорю, но я считаю, что эти люди сделали хуже абсолютно всем. И себе, и другим. И не надо говорить про какие-то благие намерения. Тут немає табу. Володимир, дуже дякую тобі за те, що ти був у нас в студії. Сподіваюсь, це не в останній раз. Так що заходь в гості к нам. Дорогі друзі, з вами була програма ТБУ «Топ-блогери України». Ми і надалі будемо слідкувати за нашими блогерами, а ви слідкуйте за нами. І не забувайте підписуватись на наші соціальні мережі. Всього вам найкращого. Па-па. Воно небезпечніше, ніж СБУ. Для мозгу корисніше, ніж ПТУ. Великий вплив має, як НБУ. Про блогерів шоу. Дивись ТБУ.